Це досить велике тестування, задіяно практично всі райони або округи тестування, де воно відбуватиметься, і зареєстровано понад 7,5 тисяч учасників. В цьому тестуванні його особливості є те, що історію України складатимуть як одночасну державну підсумкову атестацію випускники системи загальної середньої освіти, професійно-технічної та вищої освіти. І тому воно після української мови і літератури є саме масове. Тестування з історії України складається із двох частин. Перша частина зошита – це 30 запитань, це є державна підсумкова атестація, а саме період історії України 20-й, початок 21-го століття. І кому не потрібно це предмет як вступний іспит у вищий навчальний заклад, то, власне, достатньо цього, щоб скласти державну підсумкову атестацію. Друга частина зошита, також наступних 30 питань – це історія від найдавніших часів до початку ХХ століття, саме до Першої світової війни.